медицини цього року поповнилася молодими спеціалістами двічі. Спочатку стіни Ізюмського медичного коледжу цієї зими залишили 70 випускників фельдшерсько-акушерського відділення. Другий випуск алея медсестринського відділення нараховує 27 учнів. Урочиста мить вручення дипломів відбулася в культурно-дослідному комплексі «Спартак». Це перший випуск, діти якого навчалися в медичному коледжі не 3, а за новими правилами 4 роки. Дипломи з відзнакою отримали 6 випускників. Хто вступить до вищих навчальних закладів, аби піти далі стежку лікарської справи, а хто має намір працювати за спеціальністю? Я знайшла ожогове відділення, так що себе. Планую заочно пойти в фармакадемію, то есть не совсем по специальности, но планирую. Сегодня новая ступенька, что ли, нашей жизни, получается, как бы начало чего-то нового. Ощущается вот это очень сильно, потому что все выглядят иначе, все в новой обстановке, поэтому да, это что-то новое. Ну, немного жаль, но все-таки надо идти дальше, поэтому немного даже радостно, что как бы финал уже все. Учиться. Хотелось бы. Хотелось бы на врача, но там как Бог даст, не знаю. Я считаю, что это для семьи. То есть мы прежде всего заботимся о своих родных и близких. Мы можем сделать уколы, мы можем посоветовать какую-то помощь других специалистов. То есть это мы необходимы. Я буду работать медицинской сестрой. Я очень рада и хочу передать всем своим выпускникам, моим одногруппникам, что это очень большой праздник. И, ну, чтобы никогда не осквернили это звание медицинская сестра. Аби розділити радісну подію та поздоровити новоспечених медиків, прийшли батьки, родичі, друзі. В залі не було вільного місця. Багато теплих слів, поздоровлень та побажань пролунало на адресу випускників цей знаменний для них вечір. Удачі, успіхів, всього найкращого. Дівчатам бажаю вдало вийти заміж, хлопцям зробити кар'єру. Тут дівчатам теж, звичайно. Ну, якщо колись виникли якісь труднощі, ми завжди будемо раді вас бачити в нашому коледжі. Счастливо. Я хочу пожелать вам здоровья, крепкого, добра побольше. Хотелось бы, чтобы вы дарили тепло и добро своих сердец своим пациентам, своим родителям, своим детям, настоящим и детишкам будущим. Я хочу, чтобы вы были всегда улыбчивым, красивым, опрятным, добрым, милосердным. Чтобы вы своим поведением могли вызвать доверие у больного, и чтобы больной, пациент, мог доверить вам самое дорогое, что у него есть, это свое здоровье. Любите себя, любите всех близких, которые вас окружают, и особенно родителей. В добрый путь, мои дорогие, и пусть вам повезет не только в любви, а везде и во всем. Всего вам доброго. На момент вручення головних документів, дипломів біля сцени не пройти. Постійні спалахи фотоапаратів, величезні букети квітів додавали миті ще більшої урочистості. Чесно виконувати свій лікарський обов'язок та завжди бути готовим надати допомогу, того вечора усі випускники дали клятву Гіппократа. Я буду віддано допомагати лікарю в його роботі і віддам себе до кінця турботі про благополуччя всіх, що довірилися мені в свої тяжкі хвилини. Клянусь. Для випускників це складний етап, коли вони ступають на терени нелегкого дорослого життя. Адже хоча усі екзамени позаду, головний та перший екзамен у них попереду – лікування своїх пацієнтів. Я їх хочу привітати, хочу побажати їм успіхів, добрих колег, щоб їх супроводжували всюди люди добрі, порядні. І хочу, щоб вони були справжніми сестрами милосердя, тому що в наш час треба тільки примножувати добром.